Здоровенькі були шанувальниці та шанувальники філософської думки. Дозвольте познайомити вас з одним з діячів Кирило-Мефодіївського братства в Україні Пантелеймоном Олександровичем Кулішом, який був 4 роки в адміністративному засланні у Вологді, а потім в Тулі. На відміну від Тараса Григоровича Шевченка, покаявся у зверненні до царя, отримав прощення і в 1850 році переїхав до Петербурга. У 60-х роках знаходився на урядовій службі у Варшаві. У 1868-71 роках знаходився у Галичині. Деякий час служив у Петербурзі. Останні роки життя провів в Україні. Роки життя Пантелеймона Олександровича Куліша 1819-1897 роки. Онтологічні погляди Пантелеймона Куліша. Онтологічні погляди Пантелеймона Куліша характеризуються романтизмом і етнографічним реалізмом. В якості першооснови і рушійної сили розвитку всього існуючого Куліш, як релігійна людина, приймав Бога, але без фанатизму і терпимості до інакомислячих. Разом з тим Куліш схилявся до пантеїстичного бачення світу, оскільки ототожнював Бога і природу. Бог є душа, душі вселенської. Гносеологічні уявлення Пантелеймона Куліша полягають у тому, що він ніяк не заперечував можливості пізнання явищ природи та використання отриманих знань в діяльності людей. Методологічні позиції Пантелеймона Олександровича Куліша простежуються у його переконанні в тому, що наука потрібна людям. Але наука не повинна заперечувати, що носієм науки наук є Ісус Христос. З цим положенням пов'язана вимога Куліша надавати вирішального значення не фізичній природі, а духовній природі, царству необмеженого духу. До проблеми людини Куліш підходив з позицій фаталістичного детермінізму. Людина є ідеєю інших людей. Ідеї безсмертні, як безсмертна душа людини. Ядро душі становить серце, в якому концентруються переживання, помисли, надії, пророча сила. Між серцем людини і зовнішнім світом йде постійна боротьба. Тому, на думку Куліша, треба постійно відкидати зовнішнє, поверхневе і прислухатися до живого голосу людини. Проблема суспільства та суспільного розвитку Куліш розглядає з позицій фаталістичного детермінізму. Він вважає, що у суспільному житті діють громадянські закони, які є породженням безмежного космосу. А ще в суспільному житті детермінуюча роль
належить ідейним, духовним чинникам і моральним началам. Разом з тим, Пантелеймон Куліш не заперечував також ролі і значення матеріальних, економічних факторів. Він наголошував, що без економічної сили моральна сила не має значення, що душа без тіла ні до чого не здатна. Куліш розглядав також питання про роль народних мас і особи в історії з досить суперечливих та інколи протилежних позицій. В одних випадках він вихваляв народ, в інших заявляв, що народ не здатний до самостійних розумових дій і є пасивною силою. Аксіологічні уподобання Куліша. Пантелеймон Куліш у своїх аксіологічних орієнтаціях шановно ставився до минулого. Свідчення про нього минуле він шукав у народній творчості та поезії, яка є первісною у відношенні до історії та філософії. Куліш пропонує повернутися до культурних ідеалів минулого. Конкретним виразом цієї пропозиції є його хуторянська філософія. Куліш звинувачує теперішність в урбанізації, бездуховності, розбещеності народу, у відступах від віковічних звичаїв своїх батьків. Зокрема, Куліш критикує місто, яке виробляє лише одну науку, а саме науку обману. Хуторянська філософія є альтернативою цивілізації. Вона ґрунтується на усвідомленні того, що дійсно людські цінності залишаються у поверненні до природи загальнолюдських цінностей. Особливо Пантелеймон Куліш цінував українську мову як атрибутивну ознаку народного серця. Разом з тим, він високо цінував роль і значення російської мови та літератури. Не відкидав Куліш і досягнень світової культури. Проте Куліш, Пантелеймон Олександрович, постійно радив дотримуватися рідного звичаю, рідної мови. Праксіологічні погляди та позиції Пантелеймона Олександровича Куліша. Вони простежуються у його соціально-політичній орієнтації, яка, як і його соціально-філософські уявлення, була непослідовною. Незважаючи на це, він був прихильником федеративного устрою Росії як парламентарної республіки. На федеративних засадах Україна як суб'єкт федерації мала увійти і залишатися у складі Росії. Висновки. Пантелеймон Олександрович Куліш був реалістично мислячою людиною. У філософських поглядах на світ він дотримувався позицій пантеїзму,
у відповідності з якими Бог і природа тотожні. Друге, у своїх революційних поглядах Пантелеймон Куліш був непослідовний, що притаманно взагалі пантеїзму. І це проявилося у його поглядах на людину і суспільство. Третє. Куліш виявився ідеологом християнсько-хуторянської філософії, у центрі уваги котрої було поважливе ставлення до природи загальнолюдських цінностей. У соціально-політичних орієнтаціях Куліш був прихильником федеративної перебудови царської Росії, як парламентарної республіки, у складі якої він уявляв собі і Україну. Дякую за увагу. Нехай вам в усьому щастить. На все добре.